До парламентських виборів лишилося менше 3 тижнів, і український соціологічний портал провів дослідження серед одеситів, за кого з кандидатів у мажоритарних округах вони голосуватимуть. Соціологи опитали близько 2000 осіб, і про готовність обов'язково прийти на вибори оголосили 73%. Згідно з результатами опитування, беззаперечним лідером симпатії у 135-му окрузі є чинний народний депутат Сергій Ківалов. У незмінного представника Приморського району у Верховній Раді майже 50% підтримки. Реальної конкуренції йому не може становити жоден кандидат, оскільки протягом кількох десятків років послідовно працював саме Сергій Ківалов. Він реалізував чимало соціальних і інфраструктурних проєктів і вважається одним з найактивніших парламентарів у нинішній каденції за кількістю поданих законопроєктів та депутатських запитів. Поряд із цим останніми роками Сергій Ківалов перебував у жорсткій опозиції до чинної на той момент влади.